Стабільно напруженою залишається ситуація на фронті. Про це інформують в Генштабі. На Бахмутському напрямку ворог намагається захопити втрачену Кліщіївку, але безуспішно. Марні російські спроби відтягнути звідси українські сили, наростивши угруповання на адміністративному кордоні Харківської і Луганської областей. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також ворог активно наступає на Мар'їнському напрямку, але сили оборони успішно стримують ворога і продовжують свій наступ. Зокрема, на Мелітопольському та Бердянському напрямках закріплюються на досягнутих рубежах і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. За добутом знищили 14 артилерійських засобів на вогневих позиціях, а ще 4 станції радіоелектронної боротьби ворога і 4 пункти управління. Ну а детальнішу інформацію про те, що відбувалося на фронті за останню добу, зараз розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Павла Ковальчука. Він уже на зв'язку зі студією ТСН. Пане Павле, вітаю. Доброго ранку. Отже, перше запитання до вас. На яких напрямках нині українські воїни ведуть свій наступ? Святослава, Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. В той же час противник продовжує чинити потужний опір. Здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступальних штурмових дій противник вимушено відійшов з позиції в районі південніше Авдіївки. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщівки, а також північно-західніше Курдюмівки. Ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Важкі бої тривають. Також протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного, 75 авіаційних ударів та здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпу вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Сьогодні вночі Російською Федерацією завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними БПЛА «Шахет» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Пане Павле, розкажіть про втрати окупантів. Які цифри нині? Скільки загарбників знищено? Загалом за минулу добу українські воїни знищили 540 російських окупантів. Спалили один танк, 8 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 14 БПЛА, вразили 5 пунктів управління, 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 засобів протиповітряної оборони, 1 склад боєприпасів, 4 станції РЕБ. Я ще запитаю про ситуацію на окупованих територіях. Які дані на сьогодні маєте звідти? У прикордонних з Україною районах Курської області РФ введено комендантську годину з 21 до 6 ранку. В особовому складі частин та підрозділів угрупування у прикриття кордону РФ у визначений час заборонено покидати позиції та місця розташування без попереднього погодження з керівництвом. У населеному пункті Каховка тимчасово окупованої території Запорізької області силами російсько-окупаційних військ спільно з технічним персоналом РФ із залученням спеціальної техніки були проведені заходи з виявлення серед місцевого населення осіб, які співпрацюють з силами оборони України. Так, протягом 30 липня окупанти поширили інформацію, що наступної доби планується відведення військ зазначеного населеного пункту. З першої години було вимкнено мобільний зв'язок та стаціонарний інтернет. З першої по четверту вулицями рухались вантажні та легкові авто для створення ефекту масового переміщення техніки. Водночас вулицями міста курсували спеціальні автомобілі з радіопеленгаторами. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава і дякую вам за цю інформацію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук був на зв'язку зі студією ТСН про фронтові підсумки минулої доби.